У Хмельницькій міській раді вітали творчу еліту. Переможців заключних всеукраїнських етапів предметних олімпіад та захисників науково-дослідних робіт Малої академії наук України. 26 учнів, які здобували перемоги в конкурсах освітянської педагогічної майстерності, отримали нагороди від міського голови. До речі, деякі виші за перемогу в олімпіадах нараховують вступникам додаткові бали. Окрім того, наразі від міської ради учні отримуватимуть матеріальну допомогу – 300 гривень на місяць протягом року. Сьогоднішні події для мене є несподіваною. Коли я йшов на цей конкурс, я не знав, що нас будуть так нагороджувати. Звісно, дуже є приємним те, що наша адміністрація міста так звертає так багато уваги до досягнень молодих науковців, до вчителів і дає поштовх, дає мотивацію для подальших науковців, які ще не є випускниками, щоб вони приймали участь у подібних конкурсах та здобували перемогу. Це дійсно приємно. Серед переможців – 12 учасників конкурсу «Вчитель року». Їх також відзначено почесними грамотами міської ради із врученням цінних подарунків. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.